йдеться про створення централізованої структури. На сьогоднішній момент у багатьох областях України відбувається очищення, коли багато людей під видом самооборони переслідують свої особисті бізнесові інтереси, свої особисті політичні інтереси, прикриваючи діяльність політичних партій під егідою самооборони. Тому було штабом самооборони місяць назад прийнято рішення про централізацію областей. Це саме той самооборони Майдану. Створена всеукраїнська громадська організація «Самооборона Майдану», якої організації будуть створені і філії по областях. І тепер це буде все зроблено. Люди, які будуть членами самооборони Майдану, будуть писати по-новому переоблік, писати заяви відповідні, будуть розглядати їх кандидатуру, що вони робили під час Революції Гідності, що вони робили під час останніх часів. І тоді рішенням не Чернігова, не якогось обласного керівництва, рішенням Київського центрального штабу самооборони їм будуть видаватися посвідчення, однак і по всій Україні, і що вони є членами самооборони. Для чого це потрібно? В планах зараз депутати Верховної Ради, серед яких є, до речі, 12 бійців самооборони, сотники, які прийшли до Верховної Ради, розглядається закон про створення резервної, можливо, резервної армії за зразком чи Швейцарії, чи Естонії. І на основі самооборони, Товариства сприяння оборони України та САФ, є план створити цю резервну армію. Саме з метою централізації і самооборони, і очищення її, створюється самооборони на місцях. Філії Всеукраїнської громадської організації. Олександре, оцю інформацію ви обговорювали з паном Федорком, говорили про це саме в такому форматі. Яка була реакція? Пана Федорка реакція була позитивна. У людей, які оточують його, відбулося нерозуміння ситуації, яке вважаю тим, що вони не розуміють ні мети, ні завдання того, куди йде самооборона і навіщо вона створена самооборона. Тобто, наскільки ми зрозуміли, тепер буде дві паралельні структури, от те громадське об'єднання, яке створено, самооборона Чернігівщини. Ми настільки вчора зрозуміли, що після прес-конференції, що Олександр Ясенчук створює якусь свою самооборону, то якось в такому. Тобто буде дві структури чи як? Пояснюю. Буде. Олександр Ясенчук нічого не робить, бо йому так захотілося. Олександр Ясенчук, як радник в свій час Андрія Парубія, як в свій час координатор самооборони по Чернігівській області, все діє виключно за наказами Центрального штабу самооборони Майдану. І ми створюємо цю структуру. Це буде саме та структура, якою є бренд, на яку зареєстровано навіть такі нюанси. Ви будете об'єднані в одній організації, чи буде кілька організацій? Ні, це буде, як же ми можемо бути об'єднані? Це громадське формування, а це громадська організація. Це зовсім, навіть з юридичної точки зору, це є дві громадські організації. Для хлопців, які є там при громадському формуванні, все відкрито. Двері в громадську організацію самооборони Майдану відкрито після перевірки, після написання ними заяви. Дякую. Будь ласка.